У зв'язку з пандемією коронавірусу у світі та випадків зараження в Україні в рази зменшилась кількість донорів крові. В Мукачівській ЦРЛ цю проблему вирішують медики. Не дивлячись на карантин і перенесення планових операцій, донорська кров та плазма потрібні завжди, каже за відділенням переливання крові Мукачівської ЦРЛ Оксана Свалявчик. Вона необхідна для породіль, ургентних хворих, пацієнтів, які потребують невідкладних операцій, та діток. В умовах карантину ми не можемо приймати донорів з вулиці. І в даний час ми виходимо, якщо можна так сказати, на донорах-медиках. Вони активно включилися в процес здавання крові. На даний час вже більше 20 донорів, медиків здали кров. Крові є в достатній кількості, переконують у медзакладі. І додають, проблем нема і в пологовому відділенні. Проте, якби трапилася непередбачувана ситуація і крові треба було більше, контакти медпрацівників, які готові стати донорами, є. В даний час ми маємо всі списки всіх лікарів, взагалі всього медперсоналу з наявністю, з вказанням групи крові і резус-фактора. І якщо нам десь потрібна буде та чи інша група крові, я думаю, що ми вийдемо з ситуації. Не така оптимістична ситуація в Закарпатській обласній станції переливання крові в Ужгороді. Крові там не вистачає. Заклад працює у посиленому епідрежимі, але за звичним графіком. А тому, якщо є можливість, долучайтесь.